якщо за 22-й рік у нас за рік пролікувалося близько 550 хворих, за 23-й рік це вже було десь 800 хворих, то за 6 місяців цього року вже через наше відділення пройшло майже 600 хворих. Це взагалом як внаслідок обстрілів, так і побутові опіки, вони теж нікуди не діваються. Донецкое направление, Херсонское направление. Это чаще всего, что попадают к нам эти пациенты. Процентов где-то сейчас 65-70 всех наших пациентов. Это все последствия именно взрывных травм и ампутации. Чтобы вы понимали, мы сейчас за год видим, за месяц видим больше, чем за 5 лет раньше в мирное время. Раз, может быть, за день мы видим 5-6 свежих ампутаций. Травмы сами різноманітні и, как правило, это поєднана травма, когда есть черепно-мозкова травма, є травма грудної клітини з ушкодженням органів грудної клітини, легень, серця, з пошкодженням органів черевної порожнини, кінцівок. Незважаючи на велику кількість і на збільшену кількість наших пацієнтів, важких пацієнтів, у нас з'явилось багато досвіду і в нас знизилась летальність і в реанімації, і в лікарні в цілому. Це великі обсяги щоденної роботи. Це зараз одночасно можуть привезти і 5, і 10 пацієнтів. Тобто це потрібно підключати всі резерви. Сил надає, мабуть, близькі, родина. Це найважливіше, що в нас є. І я люблю свою роботу, люблю свій колектив.